Тіло військовослужбовця Івана Григуса, якого розстріляли в російському полоні, зустрічають біля в'їзду в Залісці. Люди плакали, дзвонять, і одно до другого, чи правда, ми не вірили до останнього. Але коли вже побачили в інтернеті, що він в полоні, а коли почули, що розстріляний, ви розумієте, серце кривлею обливається. Дуже боляче і велика для нас така сумна звістка, що вже п'ятий воїн з нашої громади залозить, загинув від рук тої зловісної, знещасної орди. Іван був тихий, спокійний хлопець. Це внук нашого колишнього директора школи. Дуже всі раділи, що він живий. А тут така новина всіх нас приголомшила. Івана везуть вулицями селища додому востаннє. Друг Івана Григуса Віктор Годован каже, чоловіка мобілізували в листопаді минулого року. Він служив в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді на Донецькому напрямку. Хватить же мені сидіти тут, так і сказав. Він практично, коли виходив на це завдання, будемо так говорити, ще перезвонив до мене, каже, має виходити на це, і все, більше на тому зв'язок закінчиться. У Залозецькій громаді 1 та 2 березня оголосили днями жалоби за Іваном Григусом. Поховають військового завтра, 2 березня о 13-й годині. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.